Щороку Державне агентство лісових ресурсів проводить акцію «Нагодуй птахів взимку». Лісники Київщини активно залучають до виготовлення і розвішування годівничок учнівську молодь. Школярі вже декілька років поспіль долучаються до зимової підготівлі. Діти в захваті від ініціативи лісництва, бо вони допомагають пернатим вижити та зберегти популяцію. Мені дуже подобається допомагати птахам і іншим тваринам, тому що це цікаво спостерігати, як вони прилітають, прибігають по їжу, як вони відганяють інших, щоб поїсти. Взагалі потрібно допомагати не тільки пташкам, а й усім тваринам взагалі, тому що взимку їм дуже складно знаходити собі їжу. Також важливо знати, чим годувати птахів. Від цього залежить їхнє здоров'я або навіть життя. Тому до підгодівлі необхідно ставитися відповідально. Це важливо, тому що зазвичай люди не розуміють, по-перше, що класти у годівнички. Варто пам'ятати, що не можна класти смажене насіння, солоне насіння. Також сало можна не усім видам птахів. Варто класти такі зернятка, як ячмінь, просо. Це те, що їдять усі птахи. Також можна покласти горішки, які можуть з'їсти і білочки. Школярі протягом 3 років підгодовують птахів не лише у школі. Ми кожного року ходимо до організації «Крила птахів» і носимо тоді, по-перше, це корм для птахів, а також інколи допомагаємо їм за доглядом до пташок. Найголовніше правило зимової підготівлі – систематичний режим. Коли птахи звикнуть до розташувань годівничок, будуть прилітати частіше. Ольга Маляренко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».